Росіяни схопили жителя Ялти, якого вважають координатором замаху на Олега Царьова. Окупанти стверджують, що 46-річний чоловік організував стеження за колаборантом. Традиційно для подібних затримань нібито за узгодженням з СБУ. В феврале 2023 года устроился работать в санатории Кирова для полноценного доступа и передачи информации о передвижении данного человека. Саме в цьому санаторії минулого четверга знайшли екс-нардепа, а нині служку росіян Олега Царьова в калюжі крові. Попередньо в нього випустили 2 кулі, а карета швидкої забирала зрадника уже непритомним. Але зараз, за повідомленнями окупаційних силовиків, Царьов стабільний і його життю нібито нічого не загрожує. Російські пропагандисти пишуть, що Олег Царьов передчував замах і хотів отримати зброю. Навіть звертався до окупаційних чиновників Криму, щоб ті нагородили іменним нарізним стволом. А в переддень поранення бідкався на український спецпідрозділ для зачистки зрадників. Це фактично вони створили Моссад. Вони взяли действия Моссада, и там прямо написано о том, что украинские спецслужбы не только могут, но и обязаны убивать врагов Украины за пределами Украины, где они только могут их настичь. Кілька українських видань, посилаючись на власні джерела в силових відомствах, повідомили, що замах на Олега Царьова дійсно спецоперація СБУ. Одна з причин не лише в тому, що Царьов фанатик руского міра, а й тому, що приїздив на окуповану Київщину разом з російськими військами. За сепаратизм та співпрацю з ворогом екс-нардепа від партії регіонів заочно засуджено до 12 років в'язниці. Російських військових знову не впустили до кримських барів. Цього разу одразу до 2 закладів за вечір жаліються 2 поранених окупантів Андрій і Костя. Приехали отдохнуть, человек вообще не пьет на антибиотиках, я тоже на антибиотиках, у меня прилетело в почку, у меня словно 9 ребер. Пришли просто отдохнуть, посмотреть на девочку. Нас никуда не пустили. Скільки не їздили нічним Сімферополем, ніде бійців не чекали і всюди вказували на двері. Тому і поскаржилися доносчику ФСБ Олександру Таліпову. Прихильники колаборанта вимагають крові. О, в этой Санта-Барбаре одни бандеры сидят. Сняла с ребенком комнату, приехали из Екатеринбурга. Давно это было. Так хозяин орал на нас и на наших соседей из Тагила, что мы, русские, тут все оккупировали. В Крыму ждунов поганых много. Татарские богадельни, они русских ненавидят. Сам служка ФСБ Олександр Таліпов оптічно пригрозив власникам барів «Гаванна» та «Санта-Барбара» у Сімферополі обшуками та віджимом бізнесу. Але випадки, коли російських окупантів виставляють за двері в окупованому Криму, частішають, попри погрози, штрафи та арешти. Українські воїни вразили стратегічний об'єкт російської системи протиповітряної оборони на західному узбережжі окупованого Криму. Це підтвердили у Центрі стратегічних комунікацій. Йдеться саме про ракетний удар 30 жовтня, ймовірно, по розташуванню ворога в Оленівці. При цьому окупаційна влада Криму та російське Міноборони запевняли, що перехопили усі крилаті ракети, випущені у бік Криму. Речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк зазначила, що ураження деяких об'єктів є лише невеликим елементом великого ланцюга, за допомогою якого звільнятимуть Крим. Нагадаю, нам необхідно не тільки знищувати те, що вони можуть застосувати проти нас, а й те, чим вони планують захищати весь свій той накопичений ресурс, який в так званому військовому хабі, в який вони перетворили Крим, очікує можливості бути підтягнутим на материкову Україну, там, де буде застосований в бойових діях. Більше 44 мільйонів рублів, які виторгували з віджатої квартири Зеленських у Ялті, витратять на допомогу родинам знищених окупантів. У цьому запевняє голова окупаційного парламенту Криму Володимир Константінов.
Раніше колаборант хотів відкрити в незаконно націоналізованій хаті дружини українського президента музей нацизму. Квартиру на 119 квадратних метрів у туристичній Лівадії придбала жителька Москви Ольга Ліповецька, дружина адвоката Івана Пучкова, який 6 років працював у центральному відділку московської поліції. Більше 100 тисяч українців з прифронтових районів нагодували кримсько-татарські волонтери. Про це розповів муфтій Криму Айдер Рустемов за підсумками 8 місяців роботи проєкту «Годуємо країну». Команда мобільної кухні побувала в Ізюмі, Балаклії, Херсоні, Запоріжжі та інших містах і селах, що пережили окупацію чи потерпають від російського терору. Всюди волонтери пригощали кримсько-татарським пловом і вже готуються до нових експедицій. Саме зараз наша команда працює понад усили Славянськ та Краматорськ і закінчує вже 6-й план. І час їй відпочити. Але відпочити не для того, щоб відпочити, а відпочити для того, щоб знов згуртуватися та повернутися на Кримський фронт до повного звільнення нашої країни. Наш шлях до Криму, додому. Крим – це Україна. Наша боротьба продовжується.